Україні на фронті, так? Окупанти кидають на штурм поранених на тлі втрат під Лиманом. І таким чином вони намагаються наростити темпи наступу в тому районі. Про це йдеться в звіті Головного управління розвідки. Ворог перекинув вказану смугу додаткові штурмові підрозділи 283 та 488 мотострілецьких полків Збройних сил РФ. Українські ж бійці завдали нововведеним московитам серйозних втрат, через що окремі штурмові групи ворога втратили боєздатність. Деморалізовані загарбники відмовляються йти в бій, скажеться на відсутність надійних укриттів від українських дронів. І через це продовження наступальних дій командування кидає в м'ясні штурми легко поранених загарбників.